Сергій Довженков цього разу таки вийшов зі скляної клітки та сидів біля свого захисника. Для цього судді Сергію Чернієнку довелось прийняти ще одну ухвалу, аби зобов'язати начальника варти конвою випустити підсудного. Суддя довів такий конвой, що скляна споруда не є лінією охорони. Лінія охорони є. Зал, копка, кімната судового засідання та камери для підсудних, комплекс засуджених, стіни, підлога, стелі, двері та вікна, зали, кімнати, камери. Відповідно до цього ж пункту лінії охорони зазначають на схемі охорони та оголошують конвойованим особам. Отже, як лінію охорони в залах судового засідання при конвоюванні осіб. Потім підготовче засідання тривало без суперечок. Обидві сторони визнали, що справа готова до судового розгляду, і його треба розпочати якомога швидше. Думки захисту і звинувачення розійшлися, коли почали обирати запобіжний захід. 4 березня у Сергія Довженкова спливає двомісячний термін тримання під вартою. Прокурор вимагав залишити підсудного в СІЗО. Звинувачення Довженков може переховуватися від органів досудового розслідування та суду, що підтверджується відсутністю в нього міцних родинних зв'язків, відсутністю постійної роботи джерела доходів. Захисник ствердженням прокуратури не погодилась, апелювала багатьма статтями Кримінального кодексу, Конституції України, згадала і справу, у якій її підзахисного виправдали, хоча вирок ще не набув чинності і перебуває в апеляції. Ольга Балашова надала характеристики з місця проживання та навчання, настоятелів храмів тощо. Згадала і про хворого батька Сергія Довженкова. Доводила й необґрунтованість обвинувачення. Викладені обставини речі свідчать про відсутність дій. Та на даний час можуть лише свідчити про якісь заклики. І, кстати, в обвинувальному акті зазначена експертиза, на яку теж посилається прокурор, якою зазначено, що саме заклики. Сергій Довженков додав до виступу свого адвоката і те, що перебуває під вартою вже 4 роки. За цей час нібито погіршився стан його здоров'я. За время нахождения в СИЗО практически без движения, то есть от прогулки это в лучшем случае час, для нормального функционирования организма человеческого такая мало. Я приобрел такое опасное заболевание, как остеоартроз коленных суставов. После сердечно-сосудистых заболеваний это на втором месте заболевания, которое приводит к инвалидности. Прокурор Юрій Богомолов факти, наведені протилежною стороною, заперечив. Суддя долучив до справи характеристики, надані адвокатом, та вийшов до дорадчої кімнати. Своє рішення випускати Сергія Довженкова з СІЗО чи залишити його під вартою ще на 2 місяці Сергій Чернієнко оголошить лише 3 березня. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.